Як ми і анонсували раніше, сьогодні будемо говорити про справу для душі. У нас у гостях художниця Христина Боднарук, яка малює унікальні картини, які схожі на фотографії. Сьогодні поговоримо про її творчість. Доброго ранку! Доброго ранку! Дуже раді бачити тебе у студії з таким прекрасним творчим доробком. Отож, розкажи, коли ти взагалі почала займатися малюванням, сама збагнула, що тебе є талант, чи, можливо, хтось підсказав? Почала малювати десь приблизно у 8 класі. Бабця мені купила таку книжку з дизайном костюму, і я почала помалу перемальовувати звідти малюнки. Тобто треба цьому завдячувати бабусі, так? Так. Ось з цього все почалось, і в мене дідусь художник, і бабця також цим займається. І вони мені завжди щось підказували, казали, що краще, як було б гарніше, і ось так я якби втягнулася в це. Ти десь вчилася цьому, були гуртки, чи, можливо, освіта зараз? І чи вважаєш ти, що для художника обов'язково відповідна освіта? Я навчалася в чудовій школі Гарети. Це Toekshm, зараз не знаю, як вона називається, школа мистецтв наша. Так. І там дуже багато відділів різних. Художній, музичний, театральний і так далі. І я спочатку навчалася довгий час на музичному. І потім дуже зручно було просто перейти на інший відділ художній, і так я отримала якби першу освіту таку художню в школі. Потім пішла в педагогічний на вчителя малювання. Там здобула дві освіти: одна вчитель і друга художник, як п'ятий курс. І зараз поступила в Львів в Академію мистецтв на монументальний живопис. І вважаю, що хто справді хоче займатися цим і вважає, що йому потрібна академічна школа, так, то потрібна освіта, але хто от відчуває якось це все в собі і, можливо, ну, хоче якось відійти від такого живопису академічного або якось це по-своєму передати, то, звісно, що і не обов'язково. Можна якимось чином знайти там відеоуроки в Ютубі або якимось іншим чином. Так. Окей. Ще цікаво дізнатися, де ти малюєш. В тебе є якесь місце, так, студія художня, чи де це відбувається? В мене є своє окреме місце біля вікна вдома. Там в мене є колонки, музика обов'язково, мольберт, вікно, все добре, освітлення. І ось сижу так і малюю. Повинно бути натхнення для того, аби сісти за картину, чи все-таки, якщо є якесь замовлення, до речі, є замовлення, чи ти працюєш так, для себе? В основному я, як працюю художник, і багато замовлень, я малюю портрети на замовлення, і також, як художник, малюю просто творчі роботи, і деякі люди хочуть такі роботи придбати, і з цього якось і заробляю. Так. До речі, я розумію, що твоїми так натурами є друзі, ти їх долучаєш якимось чином до свого мистецтва, так? Чи вони самі просяться? Так, є багато друзів, які і хочуть, щоб їх намалювали, і я сама хочу цього. Бачу симпатичну дівчину і от якось так, прошу її, а можна я тебе там зазнімкую, зроблю замальовок? І потім з цього всього якось формується робота, картина. Трошки змінює її риси обличчя, і от, якщо хочеться, і вже виходить робота картина. Тобто ти не малюєш з натури, а фотографуєш, а потім якимось чином вже дофантазовуєш якісь елементи, чи як це відбувається? Так, майже. Спочатку дівчина сідає, її замальовую. Роблю замальовок, щоб познайомитись з рисами обличчя. І потім вже вдома, в студії, домальовую якось з фотографії, і ось так може щось додумати, змінити, і так виходить картина. Скільки часу можна витратити на, до прикладу, таку велику картину? Це, напевно, йде як коли. Іноді можна таку роботу закінчити за тиждень, але так як я лінива. А творчі люди, вони всі ліниві, так? Та ні, насправді. Просто деякі роботи хочеться лишити, а потім домалювати. А іноді, скорше за все, буває таке, що от роботка, якщо невелика, то її можна зробити за 3 дні, за 3-4 дні. Вона вже там собі сохне. А я ще хотіла дізнатися, скільки картин в тебе в доробку, отаких великих і ось таких маленьких, наприклад.
Орієнтовно. Завершених таких картин вже є десь, напевно, 70 приблизно. Але більшість з них ще були замовлення якісь, і я їх вже віддала. А скільки було замовлень загалом? Скільки людей зараз прекрасні, хороші володарі таких чудових картин? Я вже не пам'ятаю, насправді. А це переважно дівчата чи є і хлопці? Хлопці також. Особливо весільні, коли портрети, то там жінка, чоловік, от тоді парний портрет, то ну, і жінка, і чоловік. Але в основному, якщо замовляють, то жінок. Чоловіки, напевно, якось, не знаю, так. Соромляться. Так, можливо. А дівчина красива, вона так, портрет жінки. Окей. Тільки портрети чи інші жанри, там, натюрморт, природа? Як коли, наприклад, на Зборівському пленері недавно малювала три церкви, тобто це пейзаж був з натури. І ось так в якомусь такому напрямку, форматі. Так, форматі я малюю пейзажі. В основному це з натури. І мало їх публікую, тому що вважаю їх дуже такими особистими, чи що, не знаю. А яку картину, можливо, вважаєш найвартіснішою, найдостойнішою, найкращою? Чим більше пишаєшся? У мене було, насправді, багато вдалих картин, яких в мене вже немає. І одна з них – це така дівчина, моя подруга мені позвала. В неї тут така рука, і вона сама в таких масках. Така робота, трохи ренесанс, от такий, в поєднанні з модерном. І воно мені подобається, справді, шкода, що я її не маю з собою. Але ось цими роботами двома, які зараз в студії знаходяться, я також ними пишаюсь достатньо. А розкажи більше про них. Це також твої подруги, так і скільки часу приділяла картині, що було найважче, які риси тобі найбільше, ну, ти на них найбільше звернула увагу? Це мої одногрупниці з Львівської академії, Катерина і Анна. Вони, так, мені своїми навіть не рисами обличчям, а самим характером якось дуже сподобались і своїм образом. І той образ, який я зобразила, от вона мені якось асоціюється з ним. Риси обличчя, не знаю, просто якось такі, які були, напевно, передала. Кажуть, іноді образ людини може бути хибним, тому що характер якийсь інший. Чи все-таки ти погоджуєшся з тією думкою, що характер він уособлює і її зовнішній вигляд? Насправді важко сказати. Іноді справді не відповідає людина своїм рисам обличчя, і тому я намагаюся якось, якщо малюю картину, то відобразити саме от її внутрішній стан, ось в тому якось роді, плані. Рідко, звісно, виходить також добре передати її характер, але намагаюся. А чи всі клієнти були задоволеними? Чи все-таки хтось сказав, ой, мені там ніс не подобається, чи ще там щось? Зараз таке дуже рідко буває. Але раніше, коли тільки-тільки починала, це було давно. І тоді, справді, от люди казали, ну я не схожа, ну чому так? Я так... Шкода, я перемалюю. І перемальовувала. То бували моменти, так, що ти перемальовувала. Так. Відповідно до замовлення. Окей. Як тобі все-таки вдається досягти такої реалістичності картин? Це особлива техніка, це особливі фарби. Звідки, до речі, фарби? Фарби художні з якихось, як з якихось, з магазинів художніх. І це в основному там олійні фарби, і вони намальовані олійними фарбами, там в поєднанні іноді з акрилом, і ось... Яким чином тоді все-таки вдається досягти такого реалістичності? Це не є така ж реалістичність, це не є гіперреалізм. Насправді я намагаюся поєднувати в своїх роботах модерн разом з академічною школою, або просто з реалізмом, і робити якісь такі синкретичні роботи. І як вдається, але в мене не є на меті робити там фотографічні якісь такі. Насправді хотілося б якось трохи творчості додавати в роботи. А що нового дізналася за період навчання у Львові? Якісь, можливо, нові техніки освоїла чи ще щось?
Ну, глибше зрозуміла, що таке сучасне мистецтво, що є взагалі мистецтво таке, і як до нього відносяться інші люди, як відношусь до нього я, це іде більш філософське таке заглиблене поняття. І це насправді важливо розуміти, що взагалі є мистецтво. І там мені це допомогло якось усвідомити. І це корисно. Окей, і стосовно того, кажуть, що художники – це бідні люди, спростуй або, можливо, підтвердь цю тезу. Наприклад, скільки може коштувати твоя картина ось такого розміру? Ну, насправді, чи є художники бідні чи багаті – це таке питання відносне. Тому що, ну, як кухар, він є багатий, є небагатий, або інша професія так само. Художник – це така сама професія, і роботи продаються як? В основному, якщо замовлення якесь, то беру, так ціну озвучувати, ну, приблизно 3000. От за портрет, то от з цього я і живу, і на цьому, і якось і заробляю, і оплачувала собі навчання таким чином. Ось, ось ти напередодні згадала, що ти ще й навчалася в музичній школі, так? Отже, ти маєш і музичну освіту. Я так розумію, чи ні? В музичній школі? Ну, так, в музичній школі. В якому класі? Так, точно. Була скрипка і фортепіано. Я хотіла дізнатися, ось кажуть, що талановита людина, вона талановита у всьому. Чи погоджуєшся ти з цим? Я не знаю. Насправді, ну, в мене проглядається хороший слух. Маю хороший слух, і це єдине, чим можна, напевно, так похвалитись. І мені ще подобається співати, але це не є щось таке, от, як на професійному рівні. Просто подобається. Це не є такий аж талант. Ми неодноразово в ефірах говоримо про емоційне, професійне вигорання. Чи знайома ти з цим, чи хотіла колись закинути малювати, або ж просто відкласти це в такий якийсь довгий ящик, так, і десь потім розпочати це, відпочити якимось чином? Як не дивно, от якраз зараз проведу цю паралель з музикою. Напевно, коли займаєшся тим ділом, яке тобі не стоїть до душі, то хочеться таке зробити. От закинути на деякий час музику я не дуже аж так любила всім серцем. А ось малювання в мене навіть ніколи в думках не було закинути. Завжди знала, що от до самої старості я тільки цим і буду займатися. І більше нічого я з цього ніколи не ступлю. А ти брала участь у якихось конкурсах художницьких? Або подавала десь свої картини, бо я знаю, що відомі художники дуже гарно оцінюють тернопільські, дуже гарно оцінюють твої роботи. Можливо, ти якимось чином кудись їх презентувала десь? По-моєму, ні. У мене майже ніколи не було якихось конкурсів. Пару олімпіад в школі, в університеті одна олімпіада. І якийсь конкурс в 2012 році, якась хрустальна палітра в Києві, то я прийшла в фінал просто, і робота якби поїхала в Київ. І це єдине, що я пам'ятаю так сильно. Напевно, на меті не маю якось участь в конкурсах, не знаю чого. Окей, на завершення. Що буде далі? Де тебе можна з твоїми творчими доробками буде побачити? Де вони будуть виднітися? Хто їх буде ще купувати? Які плани надалі? Я не прогнозую і сподіваюся, що в мене будуть якісь виставки або просто буде що показати, і для мене цього буде достатньо. В планах тільки єдине, що якось малювати, малювати, малювати. Досконалюватись. Окей, дякую тобі за розмову. Нагадую, у нас у гостях була художниця Христина Буднарук. Дякую тобі за розмову, за те, що надихаєшся. Бажаємо справді успіху і лише процвітання. Дякую.